Це будемо продовжувати реалізацію першого проєкту фронт-офісів. Знаєте, да, мабуть, презентували вам. Фронт-офіс – це у нас ми уходимо від банальної чергової частини, де годинами можуть очікувати громадяни по відповіді або там здачі заяв, повідомлень, ще якихось своїх проблем життєвих або пов'язаних з криміналом або з адміністративним кодексом. Тому що таке буде фронт-офіс? В принципі, коли ми його запустимо, у нас є, зараз він проводиться, уже в Полтавському відділі поліції номер 1, бувший Київський район Полтави, ми його зараз проводимо ремонтні роботи, коли будемо закінчувати, ми в обов'язковому порядку вас запросимо, продемонструємо, що це, які переваги він надає фронт-офіс в порівнянні з минулим, будемо казати, і те, що у нас є зараз, це звичайні чергові частини.